акт безпеки і відповідальності. Це той документ, який, я переконаний, повинні підписати голови фракцій парламенту як угода між коаліцією і опозицією, що попри наші розбіжності в тактичних питаннях, в стратегії, ми залишаємось єдиними. Ми стоїмо плече до плеча в питанні безпеки мілітарної держави, в питанні безпеки інформаційної, безпеки економічної, безпеки енергетичної, безпеки гуманітарної. Ми повинні цей знак дати суспільству, щоб нас не повторився той сценарій, який Путін, ми бачимо, використовує в державах навколо нас. Щоб ми не дали шансу всім тим, хто хоче повернути Україну назад, не дали їм жодного шансу. Незалежно від того, як вони себе називають, які вони мають політичні прапори. Я дуже прошу це питання обговорити на своїх політичних фракціях. Ви маєте цей документ. Я вас дуже прошу, щоб ви в найближчий період змогли вийти на рішення, яке би зупинило ці дестабілізуючі процеси, які намагаються просто маховиком розкрутити в нашій державі. Ми є відповідальні. Ніхто крім нас. З нас питаються онуки, чи ми змогли втримати українську державу, чи не змогли її втримати, як це було 100 років тому. Я сподіваюся, рівень нашої відповідальності є достатньо високий, щоб не дати нікому допустити втрату нашої української державності.